Всім привіт! Я Володимир Ісаєнко, і в цьому відео пропонується вашій увазі три форми винограду. Перед вами перша форма винограду – це Бешевський селекції Балабанова Андрія Федоровича. Всі ці три форми винограду, які й далі ви побачите, об'єднує майже одні ті самі строки дозрівання, така ж рожева ягода і дуже смачна. А оце Гурман ранній К112, всім дуже відома форма. От, селекціонер Крайнов Віктор Миколайович отримала вже достатньо широке розповсюдження. От, значить, зразу це Гурман ранній, а он там далі Лівія. І як бачите, вони майже визріли, майже одночасно визрівають ці форми винограду, дуже схожі ягоди, як за смаком, так і по своєму кольору. Форми також урожайні. Лівія отримала більше розповсюдження. Ось у цьому відео я робив її порівняння з іншими формами. А в цьому відео я буду порівнювати Гурман ранній з Бешевським, який вже грони вже ви його бачили, а також з Огненним селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це кадри, зняті 25 серпня 2021 року. Терміни дозрівання Огненного, Бешевського і Гурмана раннього однакові по характеристикам. І в попередні роки вони однаково зазрівали. Але в 2021 році була затримка із-за погоди з відриванням всіх форм винограду. Тому виходить, якби різниця, що Бешевський і Гурман ранній в 2019 році вони визріли в першій декаді серпня, ну а Огняний в 2021 році вже в третій декаді серпня. Ці кадри зняті у Олександра Гергеля на винограднику в місті Полтава. І колір ягід залежить від освітлення. Цей кущ знаходиться в тіні будинку. Он, Олександр зрізав одну із грон. От зараз він вийде на сонце, і ви побачите, як зміниться колір цих ягід. Ось так, як вогонь горить на сонці, ця грона, які красиві ягоди. Ну, а заважила ця грона близько 600 грам. Це перший нормальний врожай, кущ корневласний, на власних коренях. Як і цей кущ винограду Гурман ранній, а також далі он Лівія. Формування віяло 4-6 рукавів з віддаленою зоною плодоношення. Тобто зона плодоношення знаходиться над сусіднім кущем. Ну, а Бешевський – це прививка. Ця прививка була зроблена в 2017 році. На другий рік були перші грони. Ми знімали відео, ви його можете подивитися. От, є воно на каналі, посилання в кінці цього фільму. Ну, а це вже врожай 2019 року на прищепі. Я, бачите, достатньо гарний врожай. От, ріст, форма показує сильний. Ну, а це фото винограду всіх трьох форм в порівнянні. Тепер подивимося характеристики цих виноградів, взяті з інтернету. Ось вони перед вами. Батьківська пара винограду, яка використовувалась при виведенні Огненного, невідома, чи то Калугін сам не знає, чи може це становить державну таємницю, ну, немає ніде повідомлень в інтернеті.
Строки дозрівання у всіх трьох форм винограду однакові, і в Полтаві вони також показують однакові результати. Ну, плюс-мінус там декілька днів туди, от, оскільки різні можуть бути навантаження, там з погодою може зв'язано. Квітка у гурмана раннього функціональна жіноча, але ніколи не було проблем з опиленням, а цей кущ, який ви бачили, йому вже років 5 він, а то й 6 плодоносе, і на цей рік був такий же ж врожай, просто ми його не знімали. От. Запиляється він з сусідніх кущів, от, там поряд є і Аркадія, Лів'я, яку ви вже бачили, кишмиш лучистий, озон і інші. А квітка Убешівського огняного обох статей, обоє пола, також запилення проблем не було. Ріст кущі показують сильний, грони також великі. Ну, дуже великих, там вогняно написано 1500, ну таких іще не було. Ну, це ж іще перший врожай у кущі молоді. От. Ягоди самі малі в гурмана раннього, 8-12 грам. От, в Бешевського 14-18 і огняного 14-18. Взагалі-то по даним інтернету тут цілий разнобой. Хто показує 16-20, хто 12-14, так як і з строком дозрівання огняного є, показують, що 90 днів, то є ультраранні. Я не знаю, це для того, щоб продати черенки, при тому показують ягоду 20 грам. Ну, на самом деле, то, що он зірочкою відмічено, то отримано у Гергеля. Бешевського ягоди були 13,9 грама. От, ну, це те, що я показую на екрані, ви кущі бачили. А вогняного 11,6. Може, з накопиченням старої деревини все це збільшиться і покращується. Фото зважування ягід гурмана раннього немає, але отак дві ягоди виглядають на долоні. Ну, по розмірам майже такі, як Бешевського і огняного. Квітка окраска ягід. Окраска ягід у гурмана раннього рожева, Бешевського і огняного червона. Ну, воно теж залежить від освітлення. Ну, по крайній мірі, в характеристиках так написано, в тих, що в інтернеті. Сенсація м'якоті. М'ясиста соковита у гурмана раннього, у Бешевського найбільш щільна, ну, у вогняного десь посередині, між гурманом раннім і Бешевським. Шкурка з'їдається у всіх трьох, а от ягоди в Бешевського і огняного, і ще й хрусткі при розкушуванні. Смак у всіх трьох виноградів чудовий. У гурмана раннього шикарний мускат з таким гармонічним співвідношенням цукру і кислоти. У Бешевського свій чудовий смак. Тут немає мускату, але який-то специфічний такий смак, ну дуже чудовий. Мені навіть більше подобається, чим смак гурмана раннього чи огненого. Ягоди можуть бути солодкі. От, написано в інтернеті до 22%, але ми при нашій дегустації намірили всього 15,5 грам. Ну, це все залежить від того, ще де буде вирощуватися цей виноград. На півдні, звичайно, буде більше цукру, в Полтаві менше. Ну, от так, як получилося. Огняного також смак дуже шикарний, гармонічний, приємний, шкурка з'їдається, не чувствуєш при її хрустка. Ну, в общем, смаки всіх трьох виноградів дуже чудові. Стійкість до хвороб, згідно характеристикам, які дали селекціонери, для всіх трьох виноградів середня, а стійкість до морозу на рівні мінус 23 градуса по Цельсію. Ну, що касається стійкості до хвороб, то можна вважати, що це так і є. Але виноградники і в сусіда, і у Гергеля, і у нього обробляються фунгіцидами. Крім того, як ви бачите, це гурман у сусіда, ґрунт задернений,
Гергель той все-таки спушує ґрунт на протязі вегетації, строку вегетації. Ну, а на зиму всі виногради, без винятку, всі форми, всі сорти, і у Гергеля, і сусіда, обрізаються, кладуться на землю і вкриваються. Ну, і крім того, щоб отримати от такі ягоди, от такі врожаї, от Гергель дуже не злоупотребляє, і його сусід добрами, але регулярно проводить кореневі, позакореневі підкормки, крім оприскування фунгіцидами проти хвороб. Останнє оприскування проти хвороб робиться десь за місяць перед созріванням ягід самого раннього, ультрараннього сроку созрівання, наприклад, шаради. От. Ну, а якщо восени йде, появиться якась крапля там оїдіума, то просто ці зелені частини видаляються з виноградника. Ну, а це все, що я можу сказати про ці чудові сорти і форми винограду. Дякую всіх за увагу, всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!